7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні за минулу добу 7866 нових заражень ковідом. Найбільше на Харківщині, Львівщині, Донеччині та в столиці. Ушпиталили за добу майже 2000 хворих, померли від ускладнень 123 пацієнти. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані понад 5 мільйонів 250 тисяч українців. Через зростання кількості хворих на коронавірус в Україні напередодні ввели карантинні правила жовтої протиепідемічної зони. Що змінилося з її запровадженням, наші журналісти у регіонах з'ясували. 15 шкіл Дніпра мали би перейти на дистанційне навчання. 24-та школа у цьому списку. Нам не вистачало для того, щоб було 80%, не вистачало 4 вчителя. Однак за добу в закладі виправили статистику і подолали необхідний бар'єр вакцинованих педагогів. Краща ситуація з вакцинацією серед освітян у Кропивницькому. Із 40 шкіл до норми імунізованих не дотягли лише 3. Одна школа повністю закрита на дистанційне навчання, і дві школи працюють в змішаному форматі. Це означає, що в 17-й школі, де відсоток вакцинації на сьогоднішній день 74%, працюють тільки перші-четверті класи. 32-га НВО, 67% вакцинації і працюють перші-четверті класи. На Прикарпатті у звичному режимі лишилося працювати менше, ніж чверть усіх шкіл. Частково на онлайн-навчання перейшов і ліцей в селі Клубівці. Директор каже, щепилися вже 70%. Я думаю, що в найближчий час ми подолаємо цю планку 80%. Контролюючі органи, такі як Держпродспоживслужба, також Національна поліція, сьогодні вже почали активно працювати по всіх громадах нашої області з метою виявлення таких колективів, де не дотримуються цих вимог. У жовтій карантинній зоні жорсткішими стали вимоги до роботи кафе, ресторанів та кінотеатрів. Кав'ярні й надалі приймають відвідувачів. Тут кажуть, і до сьогодні дотримувалися всіх вимог – масковий режим, дистанція та дезінфекція. Наразі ми будемо просто попереджувати людей, що є велика вірогідність, що в красній зоні вже буде обов'язково сертифікат або не проходження ні в кафе, ні в торгові центри, нікуди майже. Та за порушення правил карантину передбачені чималі штрафи. Пересічні містяни за свою безвідповідальність можуть заплатити від 17 до 34 тисяч гривень, а для посадовців суми можуть сягати 170 тисяч. До Києва прибув літак з евакуйованими з Кабула. Серед сотні пасажирів – громадяни України, а також піддані Ватикану та Канади. Евакуйовані здебільшого етнічні афганці, які мають закордонні паспорти. Про евакуацію Україні вдалося домовитися з новим режимом. Переговори з талібами були тривалими і доволі важкими, повідомили в МЗС. Їх вели одночасно Міністерство оборони та закордонних справ, а також розвідка з представниками Пакистану, Туреччини, Катару і Афганістану. Одна жінка загинула, троє осіб травмовані. Такі наслідки аварії, що сталося на Рівненщині на трасі Київ-Чоп. Там одночасно зіткнулися 4 автомобілі. За попередніми даними, ваговоз врізався в автівки, які зупинилися на червоний сигнал світлофора перед зеброю. Від удару одна машина влетіла у стовп. Водія вантажівки затримали, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Тернопільщину напередодні трусило. Там зафіксували поштовхи інтенсивністю майже 4,5 бали. Які наслідки цього землетрусу і чи варто чекати нових коливань, розкажуть наші кореспонденти. Перші поштовхи поблизу Чорткова місцеві відчули близько 6 ранку. На записах із камер спостереження чути гуркіт. Видно, як хитаються метрові паркани, вмикається автоматичне освітлення. Коливання відчули і в домівках. Ліжком так потрясло, аж хатою потрясло. Я думаю, що щось сталося, що тряснуло. У сусіда є трактор, я думаю, може, можливо, трактор він запустив, або, ну, не знав, що, або вітер такий сильний.
Землетрус відчули не тільки в Чортківському, а й у Тернопільському районі, зокрема в самому Тернополі, а також і в сусідніх Чернівецькій, Вінницькій, Львівській, Рівненській, Івано-Франківській та Хмельницькій областях на відстані до 200 кілометрів. Зафіксували землетрус і в Європі у Потсдамському центрі. Надзвичайники повідомили, поштовх був із магнітудою майже 4, а в епіцентрі його сила могла сягати навіть 6. Це був землетрус, який спричинений тектонічними чинниками, тектонічними явищами. Очевидно, один з місцевих тектонічних розломів активізувався. Для України землетруси, які можна відчути, явище рідке. Утім, на Чортківщині за останні 2 роки їх фіксували вже двічі – у 2019 та 2020. Тоді магнітуда коливань була лише 2. Окрім того, схожий за природою землетрус на Тернопільщині фіксували 19 років тому. Його епіцентр був дещо північніше, поблизу Теребовлі. Тоді земні поштовхи навіть зруйнували будинки. Цікаво, що землетруси в цьому районі відбувалися і в минулі роки. Зокрема, відомий землетрус 1903 року. А координати його епіцентру майже ідеально співпадають з тим, що був. Науковці кажуть, це не останній землетрус у регіоні, місце сейсмоактивне і в майбутньому слід чекати нових поштовхів. Галина Якушко, Іван Сірецький, Жанна Дучак, телеканал «Інтер». Верховна Рада напередодні ухвалила закон про деолігархізацію. За проголосували 279 нардепів. Закон передбачає створення реєстру осіб, які мають значну економічну або політичну вагу у суспільному житті, тобто олігархів. І запроваджує декларування публічними службовцями контактів з особами, внесеними до цього переліку. У документі прописано, що визначення олігархів – це прерогатива РНБО. Ті, хто потрапив до реєстру, зобов'язані подавати електронну декларацію. Їм буде заборонено фінансувати партії і брати участь у великій приватизації. Понад 510 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії та Індії. Понад 8,5 тисяч інфікованих померли. В Ізраїлі посилили карантинні обмеження. Невакцинованим вчителям заборонили викладати. Навіть віддалено. Таке ж правило діятиме і для вихователів дитячих садків. А в Португалії карантинні обмеження послаблюють. В країні вперше за 1,5 року відчинять нічні клуби та бари. Проте тільки для щеплених громадян. Їх у Португалії майже 84%. У США офіційно рекомендували третю дозу протиковідної вакцини Pfizer людям з групи високого ризику. Представники регулятора США зазначили, бустерну ін'єкцію потрібно зробити через півроку після другого щеплення. Я нагадаю, в ООС виступили проти введення третьої дози, допоки більшість людей на планеті не отримали і першої. Кабани заполонили Рим. Тварини цілими сім'ями блукають вуличками на околицях міста. Як тварини туди потрапили і що з ними робитимуть, розкаже Володимир Кулаков. Це одна з вуличок північної частини Рима, де безконтрольно розгулює ціла зграя диких кабанів. Вепри блукають усюди, проходять повз людей і дітей, тиняються біля шкіл і житлових будинків, а часом навіть пробираються до приватних ділянок. Місцеві жителі усе це активно фільмують. Водночас місцеві служби зазначають, тварини повністю урбанізовані, не бояться людей поруч і руху транспорту. Однак люди скаржаться, що це створює дискомфорт, бо ходити вулицями стало страшно. Я просто боюся. Такого аргументу вистачить? Це вже не вперше, коли я їх зустрічаю. Одного разу вийшла викинути сміття і зустріла вепра. Кинула пакет і втекла. Коли бачиш зграю з 15 кабанів, то, знаєте, стає трохи моторошно. Наприклад, я хвилююся за своїх дітей, які постійно ходять до школи самі. Останніми роками дикі кабани в Римі з'являються дедалі частіше, особливо на півночі столиці. Та міністр сільського господарства зазначає, насправді кількість вепрів зросла по всій країні. Їх можна побачити на вулицях не лише Рима, а й інших міст. І це надзвичайна ситуація. Водночас для римлян кабани – проблема, яка бентежить їх уже тепер. А у владних кабінетах поки що ніяк не можуть дійти згоди. Як вирішити ситуацію? Мер міста Вірджинія Раджі навіть подала до суду на главу римського регіону через безконтрольну присутність кабанів у столиці. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер».
І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00, тоді і побачимося. До зустрічі.